Український бренд оригінального одягу «Арті» – це пошиття молодіжного одягу, промо-одягу, спецодягу, спортивної форми для різних видів спорту. Унікальність хмельницької компанії «Арті» полягає в тому, що вона надає повний цикл виготовлення. Над створенням кожного виробу працює команда професіоналів – менеджери, дизайнери, конструктори, швачки. «Арті» є виробником, тому ви гарантовано отримуєте якісні вироби з найкращих польських тканин за найкращою ціною оптом і в роздріб. Від Хмельницького до Розсох, що в Дражнянському районі, трохи більше 40 кілометрів. Тут знаходиться унікальна водойма – природне озеро, що не спускалося 32 роки. Глибина від метра до двох, ну максимум є ями 2 метри 20 сантиметрів. Дно різноманітне, дно є пісок, є камінь і є суглинок. Водойма має площу 30 гектарів, відноситься до гідрологічного заказника. Вона не має такої дамби, є дамба, гідроспоруда є. Риболовля у Розсохах користується особливою популярністю у рибалок за рекордні екземпляри. В озері більше 10 видів риби. Сюди їдуть за трофеями і враженнями. Якщо хтось хоче спробувати поставити рекорд в своєму житті по трофеях, це будемо говорити про коропа, щуку та карася, то досить великі шанси його поставити у нас на водою. Минулої осені в озеро запустили багато щуки і коропа. На плесі видно круги від риби і чути її сплески. Цю суботу було виловлено коропа 26 кілограм, 900 грам одна осень. Такі екземпляри, як від 5 до 12 кілограм рибаків, які приїжджають до нас на відпочинок, вони вже давним-давно не дивують. Це норма. Карась від 700 грам і до 3 кілограм особі теж попадають. Лин 800 грам, кілограм, клював, таке довольно охоро. Лящ попадає. Риби достатньо, щоб отримати задоволення від риболовлі. Біля берега облаштовано декілька пірсів. Також дозволяють ловити щовна. День 100 гривень, доба 200 гривень з рибака. На 5 снастей дозволено лише або спінінги, або вудочки. Заборонені такі снасті, як ківки, бутилки. Це ми вважаємо, що браконьєрські снасті, а ми все ж таки хочемо довести до європейського рівня рибалку. Європейська спортивна рибалка, яка в першу чергу передбачає бережливе ставлення до риби і не розглядається як джерело наживи. Зловив, відпусти. Тому що особі попадають великі, для того, щоб виросла особь в 10-15 кілограм, це досить тривалий час потрібно. Тож золоте правило «впіймав, відпусти» у Розсохах всіляко заохочується. 11700, уходить в воду. Як прибуток це не розглядається взагалі, проте є основна ідея – це все ж таки розвинути європейську ловлю в Україні, тобто розвинути спортивну ловлю, щоб через 10 років наші діти мали куди поїхати. Людина відпускає велику екземпляри риби, тобто понад 7 кілограм та понад 10 кілограм видаються безкоштовні квитки. Але видаються безкоштовні квитки не на того, хто випустив, а на всю компанію, яка з ним приїхала. На слідуючу добу, на будь-яку слідуючу добу сам вибирає дату, сам вписує в запрошення. Діє спеціальна пропозиція по хижаку. В озері багато щуки. Хижака досить багато, є рекордні екземпляри. За мою практику того року рекордний екземпляр складав 18 кілограм одна щука. Ось, то щука з ловля з берега 50 гривень, а ловля з човна в нас 100 гривень. Якщо ви справді любите рибалку, цінуєте природу і бажаєте зловити трофей, то вам у Розсохи. Сабанєєв писав, що найбільший короб 44 кілограма досягає. Ну і ще не бачив в своєму житті. Надіюся, що доживемо до того, що в себе побачимо.